Побачило світ нове видання заслуженого журналіста України, багаторічного керівника Волинської держтелерадіокомпанії Святослава Пирожка. Книгу «Українські душі» автор присвятив світлій пам'яті нашого земляка, письменника, філософа, дисидента, лауреата Шевченківської премії Євгена Сверстюка. Презентація книги, виданої коштом автора, відбулася в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Нова книжка заслуженого журналіста України Святослава Пирожка – плід тісної співпраці протягом останніх 15 років із людиною зі світовим ім'ям Євгеном Сверстюком. За цей час на Волинському телебаченні було створено 16 фільмів про Євгена Сверстюка та за його участю. Телевізійні зустрічі лягли в основу збірки Святослава Пирожка «Українські душі» обсягом 240 сторінок. Об'їздили ми скрізь, багато де побували разом з Євгеном Олександровичем. Людина, яку знав весь світ, він був дуже скромний у побуті. Коли ми їздили в сільце, він, до речі, щороку, як ніякий може син, який живе в столиці, їздив на проводи. І коли приїжджав на Волиню, він не пропускав такої можливості, щоб поїхати на батьківські і родинні могили. Фільми про Євгена Сверстюка часто транслювалися в Україні і за кордоном. Ці стрічки здобували призові місця всеукраїнських телевізійних конкурсів і фестивалів. Так трапилось на життєвих перехрестях, що Євген Олександрович мав кому висповідатись, кому розказати, з ким поділитися. Це Святославом Костянтиновичем Пирожком. І те, що в цій книзі «Українські душі», які цю книгу ми сьогодні презентуємо, ми не тільки чуємо слово Євгена Олександровича, але й можемо вчитатися і перечитати по кілька разів. Це надзвичайно важлива річ. Автори фільмів нині з теплотою згадують спілкування із Євгеном Сверстюком. Євген Сверстюк, він змінив щось внутрішнє і моє. Змінив мої пріоритети. Мабуть, він мені додав терпіння. Залишатися самим собою в любу хвилину. Він навчив мене підтвердити, любити цей дух України, шанувати слово українське, вірити. Віра, він дуже глибоко віруюча людина була. Цінувати своїх предків, свою землю любити. Кожне слово його – це як промінь. Наша дорога до Євгена Олександровича ще десь, вона десь починається. Ці такі втрати, направду, непоправні. Але я думаю, допоки ми сущі, допоки є ці фільми, допоки є книги Євгена Олександровича Сверстюка, допоки житиме ця пам'ять, я думаю, що прийдешнє покоління не розминеться з цією пам'яттю. Серед тих, кому пощастило отримати нову книжку з автографом автора – друг Святослава Пирожка, лучанин Віктор Крамар. Його книги пронизані глибоким знанням життя, великою любов'ю до України, і особливо останній його доробок – це дуже важливий внесок у вивчення спадщини великого українця, нашого земляка з Горохівщини Євгена Сверстюка. Ця книжка не тільки може бути золотим фондом нашої бібліотеки, але й українським бестселером, тому що вона відкриває живе слово нашого видатного земляка, волинянина Євгена Сверстюка. Завдяки роботам Святослава Пирожка Євген Сверстюк залишається вчителем і духовним батьком для багатьох поколінь українців.